Друзі, вітаю вас на каналі. Хто стоїть за блокуванням кордону між Польщею та Україною? Кордони знову заблоковані уже в 6 напрямках з України. У чергах стоять понад 2400 вантажівок. І тільки зараз уся Європа заговорила про неконтрольований експорт товарів з Росії у Польщу і інші країни Європи. Давайте подивимось на експорт українського зерна і який воно має вплив на польську економіку. 90% експорту зерна з України проводиться саме через Чорне море і лише 5% через польський кордон. Тим більше ця продукція йде транзитом через Польщу в інші країни. Також недавно було проведене інтерв'ю, яке показує, що сотні фур із зерном Росії безперешкодно перетинає кордон Польщі з Білоруссю. Росія за період 22-23 років завезла до Польщі 12 мільйонів тонн зерна. При цьому українського зерна зайшло до країни, включно з транзитом, в обсягу лише 4 мільйони 300 тисяч тонн. Рух щодо блокування кордону підтримують проросійські організації. Наприклад, Рафат Маклер, який є лідером антиукраїнської партії «Рух народовий», яка підтримує і входить в коаліцію з антиукраїнською партією «Конфедерація». Також відомо, що він є власником транспортної компанії, яка возить товар до Росії у період війни. Зараз до протесту доєднуються дивні мисливські і рибні організації, які не мають нічого спільного з експортом зерна. Також варто відмітити, що польських товарів експортується в Україну протягом року на суму понад 11 мільярдів доларів, тому блокування кордону негативно впливає також на економіку Польщі. Тому є думка, що блокування створене спеціально, щоб розлютити поляків і європейців, і щоб стосунки між Україною та Європою погіршилися. І це напруження, яке створюється на українсько-польському кордоні, вигідне лише Росії. 7 квітня будуть проведені місцеві вибори в Польщі, де поки лідером є опозиція в Польщі. Тому є ймовірність, що до цього моменту ситуація надалі буде незрозуміла, щоб не обурити своїх виборців, які і в більшості складаються саме з фермерів. Друзі, а яка ваша думка? Чи торгівельна криза закінчиться в ближчому часі? На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.